третій день і сутінь масну, третій день без спочинку і сну. Я звик до піску і до холоду звик, і в торбі у мене вино й часник, а під сукном у підвіття смере зарито афганський крек. Я 30 днів ховався в імлі, їв траву, спав на землі, збираючи, мов, данину тяжку, крихти коштовного порошку, який ніби тіні пропащих душ лежить на хребті Гіндукуш. Це смерть шукає мої сліди. Смерть виводить мене до води, і доки я з річища мерзлого п'ю, тримає флягу мою. Я ніс усе, що й мав нести. Я обійшов талібанські пости, дістався в міста, продав телефон, перейшов таджикський кордон, і на п'яту ніч, хто би що не казав, побачив ростовський вокзал. Там попереду, по гранці, сонце в траві, туман на ріці, довгий день строкатий базар, лише б довезти додому товар і скинути, якщо повезе, циганам із ХТЗ. Але смерть чекає на того, хто йде. Смерть тримає мене і веде, смерть прокидається вночі на моєму плечі. Тихий ранок, темний вагон, це був останній мій перегон. Усі дороги вели сюди, ось смічені кров'ю собачі сліди, і важко, як короб у глибині, куля сидить у мені. Дихати, дихати, щоб не було. Коли твоя тяга, єдине тепло. Життя втрачає свою вагу, коли вдихаєш гарячу жагу, коли видихаєш солодкий щем, курячий синій лем. Кров затікає в теплий рукав, мене все одно ніхто не чекав, кордон зачинено на замок, і не відходячи ні на крок, моя душа, ніби щось чуже, тіло моє, стереже.